Тебе, Агнця Божого, Спасителя нашого, Відкупителя нашого, Той, який взяв на себе наші гріхи, поніс туди їх на Голгофу. Дякуємо Тебе, Господь, благословляємо Тебе, поручаємо це служіння від початку і до самого кінця у Твоє розпорядження. Хай Твій Дух Святий трудиться в наших серцях, Боже, поведи нас сьогодні на Голгофу, поведи нас сьогодні в Гефсиманію, Боже, дай нам достойно згадати Твою смерть і Твої страждання і прославити Тебе, нашого Спасителя і Бога нашого. Честь Тобі і слава, і поклін Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Нам подарував дуже добрий час, і ми є дійсно щасливі, що ми є на місці цьому. Колись Боаз сказав до жінки Рут, яка ти є щаслива і благословенна, що ти не пішла за юнаками, чи за дівчатами, чи вони багаті, чи вони є бідні, ти є щаслива і благословенна, ти не пішла шукати щось друге чи щось інше. Но вона прийшла до того чоловіка просити, щоб він прихилив її до себе, тобто простяг своє крило над нею, тому що вона була бідною, їй було тяжко в її житті. І Бог змилився на тою жінку, і вона була щаслива, що не пішла шукати щось інше. В сьогоднішній час і ми є щасливі.
сьогоднішній час, і ми є благословені, що ми прийшли на це місце. Може, хтось з людей собі щось друге шукає, в якісь другі місця ходять, але ми є щасливими, що ми прийшли на це місце, щоб прославити ім'я Господнє, щоб згадати про великий подвиг Його, Його велику жертву, ту ціну, яку Він заплатив за кожного із нас. Ми є щасливі тим, що Він нас викупив, дарував життя. І я хотів би читати місця Слова Божого і над ними, щоб ми трошки пороздумували. Саме перше місце, яке я хотів прочитати, це написано в Євангелії від Матвія у 16 розділі таке слово. Тут говориться так, як спасти свою душу. Це дуже важливо є, правда, для кожного із нас. І ось Христос говорить так, 16 розділ, 24 вірш. Промовив тоді Ісус учням своїм. Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Ось такі слова Ісус Христос сказав, і я хотів би звернути увагу на те, що Христова наука, вона вчила того, що людина повинна була би чогось позбутися, для того, щоб в майбутньому щось приобрести, щось мати. Переважно люба наука або вчені, чи хто хотів би мати учеників, вони щось предлагають багато, щось, багато чого предлагають для людей, що вони можуть зразу щось дуже багато чого мати. Хоча в кінцевому результаті люди ні з чим залишаються. Але Христова наука була зовсім по-другому. Він предлагав для учнів щось друге. Треба чогось зректися для того, щоб потім щось приобрести, щоб потім щось мати. І далі подібне місце, тому що всі євангелісти за це нагадують, і тому це є дуже важливо для кожного з нас розуміти і знати. В Євангелії від Луки, 14 розділ, буду читати з 24 вірша по 27. Ісус Христос також сказав такі слова. «Кажу, бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, та вибраних мало. Ішло ж з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них, «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того і своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого Христа не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм». Ми бачимо, що ці слова, які Христос сказав, вони дуже важливі. Важливі в тому, що в цій картині, яку я прочитав, Христос говорить за людей, і різні люди були. Були люди, які не йшли за Ісусом Христом, але були такі люди, які йшли за Христом. І одні люди йшли за Христом без Христа, а другі йшли за Христом, які несли за собою свого Христа. Оце слово «багато покликаних і мало вибраних». Я собі так розумію, що Бог кличе всіх. Він не бажає смерті грішника. Він хоче, щоб всі спаслися. А от за вибраних, що це таке є? І я розумію, що вибрана людина – це та, яка на голос Божий відкликнулася, яка відкрила своє серце і сказала, «Так, Господи, я готовий тобі служити, я готовий для тебе жити». І через те, каже, мало є вибраних. Багато людей слідували за Ісусом Христом, бажаючи щось побачити, якесь чудо чи диво. Другі йшли і думали, а ну, можливо, він щось не так скаже, я його на цьому зловлю. Але ось Христос сказав таке, що воно перевертає розум тих людей. Він їм говорить, ви повинні зненавидіти все, навіть своїх рідних і навіть самого себе, якщо хочете слідувати за мною. І ось досить важливе слово, хто свого Христа не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. За що і Матвій каже, що потрібно взяти свого Христа і слідувати за Ісусом Христом. Я хотів би просто деякі слова якби виразити і сказати, можливо, кожен із нас до кінця ми цього не розуміємо, який хрест
За що Христос говорив? Саме перше, люди собі вважаючи так думають, є такі хрести, і його можна на груди собі вішати. Можуть бути золоті, позолочені, деякі люди навіть на своєму тілі роблять такі татуїровки з Христа. І вони думають, що вони носять Христа, чи, можливо, ще якась друга ціль і мета є. Ісус Христос за такий хрест не говорив. За такий хрест не говорив, що людина повинна його на собі чи нести за собою. Це не за це йде мова. Ще є друге таке, що люди можуть собі думати, коли Христос сказав, потрібно взяти свого хреста і слідувати за мною. Люди руками роблять цей хрест, хрестяться. Чи зліва направо, чи справа наліво. І таким чином, роблячи, вони думають, що вони слідують за Христом. Ісус Христос за це також не говорив. Це не за це йде мова. Взяти свого хреста і слідувати за Ісусом Христом. Тут щось йде зовсім друге і зовсім більше. Ви знаєте, колись у давнину за Римської імперії, Римська імперія проіснувала досить довго, досить могутньою вона була, і вона покоряла другі народи. І ці народи повинні були платити податок, дань. Але були такі люди, які через деякий час вони бунтувалися, вони не хотіли платити цей податок. І ось римляни, коли вони вбивали цілі села для того, щоб покорити тих людей, і коли брали в полон людей, досить страшним наказанням було те, що вони розпинали людей на хрестах. Тобто брали дерево, і було місце, де припинати ці руки, прибивати їх. Розп'яття на хресті. Хрест був як знаряддя того, щоб на цьому хресті мучити людей, вбивати їх. Були такі моменти, коли люди бунтувалися і дуже багато брали в плен, вони здавалися. Вся дорога була укрита тими хрестами, на яких були розп'яті ті люди, які бунтувалися проти Римської імперії. Іменно римських громадян, які були громадянами Риму, їх не положено було розпинати на хресті. Тому що це було дуже великим уніженням для людини і смерть на хресті була дуже тяжкою і мучительною. Дуже люди мучилися на хресті. Але і не за такий хрест Христос говорив, я хотів би звернути на це увагу, на якому розпинали римляни Христа. Христос говорив за щось зовсім друге інше. Можливо, люди собі деколи думають, і є така думка, коли віруюча людина має в домі невіруючого чоловіка, і все життя вона страдає, мучиться від цього, і вона каже, це такий мій хрест, я повинна його понести. Ну, я хотів би сказати, що я з цим не згідний також. Христос не за такий хрест говорив, що людина повинна його взяти і нести за собою. За щось друге він говорив, повинен ти взяти свій хрест і нести його за Христом. За що Христос говорив? Ми те, коли чуємо вірші, співають пісні, деякі історії, перекази, оповідання, розказують. І одна пісня розказує за те, чи, можливо, вірш, що одній людині приснився такий сон, що той хрест, який вона несла, для неї був дуже тяжкий. І ось хазяїн їй каже, ну добре, завів її ту кімнату, ти можеш скинути свого хреста і вибрати собі той, який тобі подобається. І та людина проходить і вибирає собі один, чи другий, чи третій. І той затяжкий, і той неудобний, якось недобре. І вона по кругу пройшла і вернулася назад на свій хрест, не знаючи, що теж її хрест був, вона знову його взяла і каже, да, дійсно, це є мій хрест. І вона його взяла знову на свої плечі, щоб нести. Буває таке, що людина в своєму житті путає хрест хрестів із тягарами, які вона зустрічає в своєму житті. Тягар, Христос каже, готовий зняти, які мучать людину, оплутують гріхи. Тягарі Христос пропонує, щоб людина скинула. Но є таке, за що Христос каже, візьми свій хрест і неси за собою, що потрібно його нести. І тому в грецькому перекладі, наскільки я розумію і знаю, що іменно це місце, нести хрест, написано, бери кожний день свого Христа і нести за Христом. Якщо ми хочемо бути його учнями, якщо ми хочемо слідувати за ним. Деякий вірш навіть розказує про хрест, що людина
яка взяла цього Христа, і він їй був тяжкий для неї, вона вирішила його обрізати, щоб було легше. Вона це зробила, і далі, здається, добре, можна йти, і вона його несла. Але під кінець, коли вона вже, здається, дійшла до цілі, і ось ця ціль вже дуже близько є, вона побачила, що дуже велика прірва перед нею. І ось їй таке, якби йде врозумління, чи такий голос, що іменно цей хрест, який вона несе, вона може поставити і перейти з одного місця на друге. Ось для чого їй це все треба було. Но коли вона примірила свого хреста, якого людина несла на протязі свого життя, і вже ось тут дуже ціль дуже близькою є, до кінця приходить, а він виявляється закороткий, для того, щоб його поставити і перейти з одної сторони на другу. Ви знаєте, читаючи Слово Боже, я не сумніваюся в тому, що прийде той час, коли люди стануть перед Господа і почують страшні слова «Я вас не знав ніколи». За що це йде мова? Це мова йде за тих людей, які не взяли з собою Христа свого і не несли за Христом. Ми знаємо, що Христос, коли приходив до учнів, Він казав «Іди за мною». І їм треба було зректися і залишити батьків, рідних, далеких, близьких. Їм потрібно було звершити якусь жертву, слідувати за Христом. І ось далі, йдучи за Христом, вони починали розуміти, до чого їх Ісус Христос закликає. Тому я хотів би звернути увагу на Ісуса Христа, як Він свого Христа проніс. Як Він своє служіння звершив. Бувши Богом, залишив славу неба. Йому прийшлося воплотитися, стати людиною. Зовсім другі можливості, зовсім по-другому потрібно було проводити життя. Но Він, не знавши гріха, Він ні одного разу не згрішив. Він допомагав людям і звершав своє служіння. І це служіння Він звершив до кінця. Він своє служіння звершив тим, ми замітьмо, що коли за Ісусом Христом йшло багато людей, йшли учні Його. Но чим ближче до Голгофи Він наближався в своєму служінні кожен день, все менше людей залишалося біля Нього. Люди залишали Його. Тому, дорогий брат і дорога сестра, отаке питання є для нас. А як далеко ми готові з Христом пройти? З нашим Спасителем? Як далеко ми готові за Ним іти? Як далеко і як багато ти своє життя жертвуєш для свого Спасителя? Ми знаємо, що коли Ісус Христос стояв перед тими, хто Його звинувачував, не було нікого, хто стояв біля Нього і був за Ним. Всі Його залишили. Всі Його залишили, Йому було нелегко і непросто. Но Він звершив це спасіння заради нас. І Він закликає кожного із нас, щоб ми слідували за Ним. Тому що нас чекає велика нагорода. Ви знаєте, коли апостол, я хотів би просто привести в приклад того чоловіка, який в своєму житті іменно це зробив, зректися самого себе, узяти свого Христа і слідувати за Ісусом. Це я хотів би привести в приклад такого чоловіка, як апостола Павла. Ви знаєте, він, за нього написано так, в Діянні апостолів, 9 розділ, іменно розповідається історія про Павла. І ще дишучи грізьбою на учнів, він взяв листи, які йому дали поручальні, і він пішов в Дамаск. Сьогоднішня Сирія. Він пішов в це місто, місце, щоб віруючих християн гнати. Ну, ви знаєте, по цій дорозі, ми знаємо цю історію, він зустрівся зі своїм Господом. І після цієї зустрічі все життя його помінялося. Після цієї зустрічі Бог проговорив до його серця, і ця людина зреклася самого себе. Він зрікся всього, що до того мав. Він зрікся, відрікся того всього, що він мав у своєму житті. Він прийняв слово від Господа. І ось, читаючи його життя, в діяннях апостолів особливо ми бачимо і в посланнях до коринтян, в другому теж посланні, там є такі місця, за що він розказує, як оцього Христа він проносив, як він його ніс, як він звершав своє служіння, як він служив перед Господом, він звіщав Євангелію. Хотів би звернути увагу на те, що та людина, яка, наприклад, в той час, коли жив Ісус Христос,
З ним вели і розбійників. Ну, та людина, на яку ставили такого хреста, на якому мали розп'ясти людину, вона розуміла, якщо вона взяла такий хрест, якщо їй дали нести, кінцевий результат – це смерть, наказання. Але якщо взяти, як би скажемо, в духовному розумінні, або те, що нас учить Слово Боже за хрест хрестів, або я говорю в такому прикладі за Павла, який взяв це служіння, взяв свій хрест, оце служіння, він розумів, на що він йде, на що він є, на що Бог його покликав. Тому що в другому місці Слово Боже Ісус говорить такі слова, що я до Ананії, коли казав «іди», каже «помолися за нього, тому що він моя вибрана посудина, бо я йому покажу ще скільки він має витерпіти за мене в стражданнях, в гоніннях, в муках. Не раз і вмирав, бо думали, що вже вмер той чоловік. Побивали камінням, били його, знущалися над ним». Но він ніс вір у вірності свого Христа. Він звершав це служіння, до якого Бог покликав його. Не раз, кажеться, дійсно тяжко цій людині. Не раз, можливо, тяжко християнинові, коли він на службі, коли він служить, щоб добре було. Коли він робить все, щоб Боже ім'я прославилося. Не раз втомлюється. Но Бог подає силу. Бог чує всі молитви, він готовий допомогти, він готовий підкріпити. Ви знаєте, та молитва Самсона, який переміг багато ворогів, але під кінець спрагнув, він каже, ну що з цієї перемоги, я вмираю. І Бог почув, відкрив джерело живої води, він напився і ожив. Ви знаєте, Бог чує наші молитви, він готовий допомагати у служінні, готовий допомагати в тому, коли людина слідує за ним. Так, да, воно буває нелегко. Але коли Бог підкріпляє і сили дає, з ним можливо пройти, і з ним і легко. З Ісусом і всюди легко. І ось за Павла ми знаємо, і я це згадав цю історію, його служіння, те, що йому прийшлося витерпіти. Він нагадує в своєму слові, в своєму посланні до Тимофія такими словами: «Я змагався», це 4 розділ, 7 вірш, можливо, візьмемо і 6-го. «Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Дорога церква, я віру і надіюся, що кожен, хто є на місці цьому, ми полюбили прихід нашого Господа Ісуса Христа. Ми чекаємо, коли Він прийде за своєю церквою, забере нас до себе, там, де Він, щоб і ми були разом із Ним. Бо Він сказав, я вас не залишу сиротами. Ну, я хотів би сказати таке слово ободрення, або слово потіхи, що та людина, яка в своєму житті несе Христа, та людина, яка в своєму житті слідує за Ісусом Христом, за своїм Спасителем, прийде той час, коли вона з Ним зустрінеться. І вона свого Христа, якого вона несла на протязі життя, за що Павло каже, поміняє на цей вінець праведності. Поміняє на вінець. Павло нагадує нам, що його біг, він каже, я свій біг закінчив. Біжіть. Ще в одному посланні говорить так, що до змагання прирівнює віруючу людину. Він каже, там порівняння є таке до невіруючих людей. Вони біжать на змаганнях для того, щоб прийняти цей тлінний вінок чи тлінну нагороду. Але ми, біжучи, ми від усього себе стримуємо. Заради чого? Щоб прийняти нагороду. І тому хай Бог допоможе кожному із нас цьому, щоб ми залишалися вірними для Нього. Ви знаєте, я собі задумуюся над тими поступками, які люди звершали над Ісусом Христом, над нашим Спасителем, як вони знущалися над Ним, як вони Його били, сміялися. А Він терпів. Він проносив це служіння заради нас, щоб заплатити цю жертву, заради нашого визволення. І ось подібно до того, як в Гефсиманському саду він молився і просив, щоб Господь, щоб Отець поміг йому і збері його від години випробування, але каже, нехай буде воля Твоя. Він посвятив себе для того, щоб звершити це служіння для нас.
Той вінець, який був на його голові, він мав дуже великі голки, його стернини сплели і поставили на голову і били. Воно мені багато чого говорить. Воно мені говорить про те, що Ісус Христос, Він взяв на себе всі болі людей. Оця тернина, яка, цей вінець, який був його на голові, воно говорить про те, ми читаючи буття на початку, коли Бог давав вирок для жінки, для чоловіка, для Єви, для Адама, і далі звернувся до землі. Це були слова прокляття для землі, що вона буде произростати терня. Читаючи вже Новий Завіт про Ісуса Христа, коли він вчить притчами народ, і оця притча, сама перша його притча про сіяча, і де звертається мова за терня, яке виросло з землі і заглушило оцей плід. Це говориться про заботи людей. І ось цей вінок на голові Ісуса Христа говорить про те, що якби Христос промовляє до людства, до людей. Я взяв на себе всі ваші заботи, всі турботи, всі переживання. Я взяв на себе прокляття заради тебе і заради мене. Він це звершив на Голгофі. Тому апостол Павло це розумів і своє життя віддав своєму Спасителю в руки, доручив йому. І Бог його провів. І він каже, завершив, закінчив, зберіг. І мені, каже, призначається вінок праведності. Хотів би просто прочитати деякі місця Слова Божого, чи нагадати для нас. Коли Ісус Христос, Псалом 108, 4, говорив так за своїх ворогів, Він каже, обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. І в Псалмі 21, 18, 19 вірші говорить так. Я висох, рахую всі кості свої, а вони придивляються і бачать нещастя в мені. Вони ділять для себе одежу мою, а прошати мою жеребка вони кидають. І Ісая нам нагадує, говорить так, підставив я спину своїм, то хто б'є мене, а щоки свої щепачам, обличчя свого не сховав від ганьби і плювання. Дорога церква, ми бачимо, яку велику жертву Христос звершив для нас. За нас заплачена велика ціна. Ви знаєте, Слово Боже нам нагадує про двох людей, про Адама і про Ісуса Христа. І ось за Адама говориться так, що через одного чоловіка, як через Адама, війшов до світу гріх і смерть. Люди стали грішними. Так і через Ісуса Христа прийшло виправдання, життя і праведність для людей. Бо каже так, не такий дар благодаті, як переступ, бо за переступ одного багато людей померло. То тим більше благодать Божа і дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох. Тому якщо суд за один гріх, чи суд за один прогріх для людини був, це осуд, людина осуджувалася за це, то дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Через Ісуса Христа ми це все маємо. У ньому наше виправдання, у ньому наше життя, у ньому наше спасіння. Тому хай Бог допоможе кожному із нас посвятити життя своє для Нього і слідувати за Ним, бути вірними Йому. Давайте ми в цій молитві попросимо Божого благословення на подальше служіння. Амінь. Я дякую Тобі за те, що кожному із нас Ти допоміг до цього часу, і ми є на місці цьому. Ми згадуємо про великий Твій подвиг, Господь, про цю велику жертву, яку Ти, Господи, заплатив за нас. Ти віддав самого себе за нас, Господь. Ми Тобі дякуємо за це, Господи, за Твій великий подвиг. Ми є дорого куплені, Господь, і ми вже не є свої. Ми є Твої, Господі. Ти кожного із нас пригорнув до себе. Я дякую Тобі, Господи, що кожному із нас Ти промовляєш слова потіхи, утішаєш і наставляєш на дорогу правди і життя. Допоможи нам, Господь, волю Твою розуміти і освячувати своє життя, і готувати себе до зустрічі з Тобою. Благослови народ Твій, Твоє насліддя, дітей Твоїх, Господь, хай милість і ласка буде для народу Твого. І це служіння також надалі благослови. Все в руки Твої віддаємо, а Тобі слава і хвала хай буде повіки. Амінь.
забыт, кто здесь тоскует смертельно скорбя. Співав «Веді мене в Гефсиманію». І я думаю, що цей день особливо ми підемо, пройдемо в Гефсиманію. Там була велика битва за твою душу. Там боротьба була, і Господь побідив. Слава йому, тому що він сказав, да буде воля твоя. Хай Господь благословить всіх нас розсуждати. І зараз сестра Надя розкаже вірш і сестра заспіває псалом, хіба ти не чув, хай Бог благословить. Торкаються уста благовійно, тихо, несміливо, небайдуже. Це ж заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Вино і хліб, в нім зцілення душі, в нім прощення і сила, і молитва. Не просто так в саду в нічній тиші звершалось за спасіння людства битва. Було нелегко для царя царів на камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної. Мене ще не було у цім житті, а мій Христос терпів тяжкі побої. Я уявляю погляд доброти, я знаю гріх і мій його поранив. Прости мені, мій Господи, прости, тебе любити я не перестану. Дозволь мені піднятись на гору, припасти трепетно до ніг пробитих. Своїм волоссям я їх обітру, дозволь сльозами ніжно їх омити. Не бачила, як Бога розпіли, та кожен стук у серці відчуваю.
і хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ, а вирок де? За що ж така розплата? О, це ж і моя вина, прости, Господь, не краще я в вчинках за Пилата. А серце прагне бути в тім саду. Я постараюсь стримувати сльози, дозволь, Ісусе, поруч припаду, нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, ступатиму в сліди твої криваві. Навчи ж мене молитись так, як ти в саду молився Гефсиманським. Вино і хліб, схиляюсь в простоті, тут ні до чого вся земна гординя. Ісус, ти умер за мене на хресті, і в цьому є й моя провина. Вино і хліб, торкаються уста благовійно, тихо й несміливо, мов спомин для душі слова Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Слава Богу! Хіба ти не чув, Спаситель прийшов, написано так, пролив свою кров, себе жертву дав, на себе гріх взяв, провини, що взяв, і життя дарувать. Як овець на жертву прийшов, спасіння здобув через кров, життя вічне і любов приніс Божий Син. Заколений світу віддав, з любов'ю він жертвою став, Ісус Божий Син. Пророки колись звіщали Месію, ціль смерті його нам ясна тепер. Ісая сказав, що в світ він прийде і в жертву себе за гріх принесе. Як огнець на жертву прийшов, спасіння здобув через кров, життя вічне і любов приніс Божий Син. Заколений агнець мирав, життя він для світу віддав, з любов'ю він жертвою став, Ісус Божий Син. Тож, друзі мої, дивіться тепер вже не на себе, а на його кров. Зрішили ми всі, а він заплатив найвищу ціну, щоб ми всі жили. Як овець на жертву прийшов, спасіння здобув через кров, життя вічне і Божий Син. Заколений
славимо Його, тому що Він єдиний, достоїн прийняти честь, славу і величія. Ми читаємо Откровеннє, де були старці, славили Господа. І от, ви знаєте, Іван, коли побачив книгу, яка була запечатана 7 печатями, і ніхто не міг навіть в неї заглянути. Ніхто не міг, друзі дорогі. І голос був, ну хто може розкрити? І всі мовчали, і ангели, і ті старці. І каже, я много плакав. Дорогі друзі, дав би Господь і нам оці сльози. Радості. Я скажу, що ми повинні радуватися. Ми повинні радуватися спасінням. Але кому-то прийшло, і це прийшло для Ісуса Христа, велика є скорб, велика є чаша. Але Христос сказав, щоб іспити мені до дна, поможи, Отець мій Небесний, да минує сія чаша. Ну, впрочем, не я як хочу, но хай буде воля твоя. І голос почув, не бійся. Один із там був присутній, не бійся. От корінь і потомок Давіда, той, котрий може розкрити книгу і зняти печаті. І він побачив Ісуса Христа, той, котрий підійшов і розкрив книгу. І коли розкрив цю книгу, все небо, ті старці впали і сказали, достоїн ти, Агнець, алілуя йому. Достоїн ти, достоїн, Агнець, прийняти честь і славу, ібо ти був закланий, але нас іскупив Богу, слава йому. І тому, дорога церква, дорогі діти, всі присутні на цьому місці, ми так сьогодні багато чули слова Господнього через пісні, через вірш, через проповідь, і все не розкажеш, ви знаєте, не розкажеш, але я хочу сказати, що один Святий Дух, який посланий на землю, він може сказати твоєму і моєму серці. Єдиний він, дорогі друзі, він посланий для того, щоб наставити, щоб облічити, будучи його звістити, щоб і навіть, якщо ми согрішили, він навіть і облічає, дорогі друзі. І сьогодні ми на цьому місці прославляємо його, за що слава йому. Ви знаєте, один псалмопівець говорить, ви знаєте, такі стихотворення, такі два куплети. От. О, великий творець, що я єсть при тобою, що ти помніш мене кожний раз. Нет минути одної, щоб забив ти мене, що покинув мене хоч би раз, слава йому. Нет тих жертв, щоб мог я принести для тебе. Я так, це пісня велика, але пару стишків. Не найти мені їх у мірі гріха, лиш могу всей душой посвятити себе і бути вірним тебе до кінця. Поможи нам, Господь. Та як наш Ісус Христос був вірний своєму Отцеві. І Він говорив не прочим, як я хочу, но як ти. Да буде воля твоя. І тому, дорогі друзі, нам сьогодні необхідна Голгофа. Давайте ми вірою нашою. Звісно, ми не можемо всі бути в Єрусалимі. Мені пощастило бути раз в Ізраїлі. Може, ще хто-то поїде. Дорогі друзі, але коли ми вірою прийдемо до нашого Ісуса, коли Дух Святий відкриє наші очі, сердечні, духовні, тоді ми зрозуміємо любов Господа нашого і Ісуса Христа. І ще один автор пісні говорить такі слова. «Приході почаще на Голгофу. Здесь берет начало жизнь твоя. Здесь за мировую катастрофу жертвой стала алая струя. Кров безгрешних рук Христа струїлась. Божий Син, страдая, умирал. На Голгофе в небо двір открылась. Бог спасения грешникам даровал. Пусть твоя житейская тропинка не обходит старого креста, чтоб душа, как детская слезинка, от пороков всех была чиста. Счастье далеко искать не надо,
приходи к нему, и ты поймешь, здесь оно совсем с тобою рядом. Во Христе источник ты найдешь. Здесь мечты и чаяна людские, здесь надежда светлая веков, во Христе, чьи руки дорогие, мир спасли от пагубных оков. Пусть пройдут века, стирая грани, но одно лишь может жизнь сказать, подвиг совершенный им когда-то, вечность не сумеет затирать. Аллилуйя! Дорогое собрание, скажем слава Ему. Хай наша душа будет переполнена хвалою. Дорогие друзья, ну, було время для Ісуса, було тяжко, і браття напоминали, я хочу прочитати пару стишків, бо время біжить. І ми читаємо Матвія, 26 глава, і виборочно будемо, 27. Потім приходять з ним, з 36 стишка, 26 глава. Потім приходить з ним Ісус на місто, називаємо Гефсиманія, і говорить ученикам, посидіть тут, поки я пойду, помолюся там. І взяв з собою Петра, і аби їх свиней завідев їх, начав скорбіти і тоскувати. Тогда говорить їм Ісус, душа моя, скорбіть смертельно, побудьте здесь і бодрствуйте со мною. І отошед немного, пал на лицо своє і молився, говорив, отче мой, если возможно, да минует меня чаша сия, впрочем, не как я хочу, но как ты. И приходит к ученикам, и находит их спящими, и говорит Петру, так ли, не могли вы один час бодрствовать со мною? Бодрствуйте и молитесь, чтобы не упасть в искушение. Дух бодр, плоть же немощна. Еще отошел и в другой раз, молился, говоря, отче мой, если не может чаша сия миновать меня, чтобы мне не пить ее, да будет воля твоя. И пришел, находит их опять спящими, ибо у них глаза отяжелели. И оставил их, отошел опять, и молился в третий раз, сказал то же слово. Когда приходит к ученикам своим и говорит им, вы все еще спите и почиваете, вот приблизился час, и Сын Человеческий предается в руки грешников. Встаньте, пойдем, вот приблизился предающий меня. И когда еще говорил он, вот Иуда, один из двенадцати, пришел, и с ним множество народа с мечами и колями от первосвященников и старейшин народных. Предающий же его дал им знак, сказал, кого я поцелую, тот и есть, возьмите его. И тот час подошед к Иисусу, сказал, радуйся, рави, и поцеловал его. Иисус же сказал ему, друг, для чего ты пришел? Тогда подошли и возложили руки на Иисуса и взяли Его. И вот один из бывших с Иисусом, простерший меч, извлек меч свой и ударил раба первосвященника и отсек ему ухо. Тогда говорит ему Иисус, возврати меч твой в его место, ибо все взявшие меч, мечом и погибнут. Или не думаешь, что я не могу теперь умолить Отца моего, и не представил мне более, нежели 12 легионов ангелов. Как же сбудется Писание, что так должно быть? И в тот час сказал Иисус народу, как будто на разбойника вышли вы с мечами, колями взять меня. Каждый день с вами я сидел, учал в храме, и вы не брали меня. Сие же все было, да сбудется Писание пророков. Тогда все ученики, оставивши и бежали, оставивши его, бежали. Дорогі друзі, до цього місця, прочитавши це місце, ми розуміємо, звісно, наскільки ми можемо розуміти, о, наскільки була велика битва Ісуса Христа. Ну, некоторі кажуть, там на Голгофі, правильно, і там було. Ну, особливо начало, дорогі друзі, особливо начало Ісус возмутився духом, він пішов в Гефсиманію, дорогі друзі, після оцеї вечері, коли він преподавав, взявши і хліб, і вино, чашу, благословляючи, і після того вони воспіли, пішли на гору в Гефсиманію, і ми бачимо там молитва
і Ісуса Христа. Там буріння, там страдання, там пот, там кров, каплі пота, як крові, текла із Його лиця. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, да, там, іменно там, сраження було великое, де, може, ученики не бачили, вони спали спокійно, а Ісус молився. Дороге собрання, за кого Він молився там за нас? За кого? За нас, за мене молився, за тебе, брате і сестро, за вас, діточки, молився і Ісус Христос Гефсиманії, за що слава Йому. О, дорогі друзі, не одну Ісус молитву произнес і за учнів, і одного разу Він каже учникам, «Се сатана, Петру говорить, «Се сатана просив сіять вас, як пшеницю, но я умолив Отця, даби не ускоділа віра твоя». Дороге собрання, приходимо ми зараз до молитви. Я би хотів, щоб Дух Святий сьогодні взяв участь в цьому служінні. Як добре, коли Господь відкриває наші очі, наше серце. Ми тоді провіряємо себе, ми провіряємо нашу внутрішність, ми провіряємо ми кожний шаг життя нашого. І коли ми ближче до світла приходимо, ми бачимо, да, я і там не такий був, і там не так зробив, і так не сказав. Дорогі друзі, тому що то є Божий контроль. Сьогодні на цьому місці є Божий контроль. Протягнути руку, або бути достойним учасником, або бути недостойним учасником. Тому хай Господь благословить і поможе нам, щоб ми могли бути достойними учасниками в заповіді нашого Господа і Ісуса Христа. Ви знаєте, Слово Боже говорить такі слова, Римлянам 3 глава 21 стишка. «Но нині независимо від закона явилась правда Божія, от котрої свідетельствують закони пророки, правда Божія через віру в Ісуса Христа во всіх і на всіх віруючих, ібо нет различия, потому що всі согрішили і лишені слави Божій». Получає оправдання даром по благодаті Його і скоплінням во Христі і Ісусе, котрий Бог предложив в жертву умилостивлення в крові Його через віру для показання правди Його і прощення грехов, соділених прежде. Слава Йому! Дороге собрання, от апостол Павел говорить, но независимо від закона, дорогі друзі, закон був, но закон був як апостол Павел говорив вже до Галатів, був плотью обессилений. І прийшло время, прийшла повнота времени. Бог посилає свого єдинородного Сина Божия. Дорогі друзі, який родився від жінки, подчинився закону, щоб нас відкупити з-під законних, дорогі друзі, нам отримати усиновлення, нам отримати силу від Господа, що ми є діти Божі, і тепер наша душа радіє і прославляє нашого Господа. Дороге собрання, і на закінчення я прочитаю 5 главу перших стишків Римлянам. «І так, оправдавшись вірою, ми імеємо мир з Богом через Господа нашого і Ісуса Христа, слава Йому, через котрого вірою і получили ми доступ к той благодаті, котрий стоїм і хвалимся надіждою слави Божої. І не сім тільки хвалимся, і скорбями, знає, що від скорби проїсходить терпіння, від терпіння опитність, від опитності надіжда. А надіжда не постижає, тому що любов Божя і злилась в серця наші Духом Святим даним нам. Ібо Христос, коли ще ми були немощні, определеною время умер за нечестивих. Ібо едва ли хто умрет за праведника, разве за благодетеля може бути хто і рішиться умереть. Но Бог свою любов к нам доказує тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грешниками. Посему тим более, нині, будучи оправдані кров'ю Його, спасемся їм від гнєва. Слава Йому! Да буде возвеличене ім'я Боже, дороге собрання. І зараз ми будемо приступати до молитви. Будемо дякувати Господу, що ми отримали доступ до тої благодаті, в котрій стоїмо і хвалимося,
через віру. Дорогі друзі, Бог дарував віру. Не ми були добрі, ми були всі, як написано пророк Ісая, як наша одежа була запачкана, як запачкана одежа. Но Він дав нам свою одежу, праведність через свою кров святую. Він очистив нас, зробив тебе сином і дочкою, щоб ти славила ім'я Господнє. І тому, да прославиться ім'я Боже, давайте преклонимо коліна, подякуємо Господу і будемо просити на другий час собрання. Боже, наскільки Твоя велика любов, о Господи, єси б наші очі духовні були б відкрити, наше серце. Боже, ми, може, так і на цьому місці не стояли би, Господи, може бути і равнодушно, Боже, Боже, яка велика любов Твоя, Ти віддав Сина свого єдинородного, Ава, Отче, алілуя, щоб спасти і помилувати. Боже, так багато мільярдів людей, ну і серед них Ти вибрав нас, Господи, і поставив нас, щоб ми йшли і приносили для Тебе плод. Ава, Отче, поможи нам, Боже великий, прости нам, де ми нарушали волю Твою. Може, хто-то прийшов, Господи, і вагається, і не знає, що робити, Господи. Боже, але хоче бути учасником заповіді Твоєї, Боже. Подивися на таких людей і поможи, Господи, воспрянути духом, подивитися вірою на Голгофу, Ава, Отче. Алілуя, амінь, ібо там, Господи, ця тропінка, там, Господи, Твої рани, там кров Твоя, там, Господи, стикавши я з Голгофського Христа, там наше ізбавлення, алілуя Тобі, хвала Тобі, Господь, благослови це собрання і надалі, Господи, благослови служителей, благослови руки їхні, Ава, Отче, благослови весь народ Твій, Господи, і да прославиться ім'я Твоє, живе ім'я вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Прошел Египет, ночь покрыл.
Слово Боже, читаю я. Послання євреїв, 12 вірш. Так як тіла животних, які кров для очищення гріха вносилася перед священником во святилище, сжигається вне стана, то Ісус, дабы освятить людей кров'ю своєю, пострадав вне врат. Будь ласка, на пару хвилин присядьте. Брати, дорогі сестри, хористи нам розпівали прекрасний псалом. Коли в свій час сам Господь дав повеління Мойсею, а Мойсей сказав всім священникам домашнім, главам сімей, чоловікам, що вони взяли одного агнця, принесли його, закололи його, взяли цей кров, цього агнця, помазали косяки дверей. І коли гобітник буде проходити по Єгипту, то там, де він побачить кров агнця, він пройде мимо, туди гобітник не зайде, там будуть всі живі, там особливо первородний, якого уничтожав губитель, там, де не було крові агнця, останеться живий. Дорогі мої, по правді, це було в майбутньому, в прошлому, але це була тінь будущого. Цей агнець вказував на будущого агнця совершенного, досконалого, на Ісуса Христа. Син Божий Ісус Христос став агнцем нашим, став нашою жертвою. І через Його кров ми маємо життя вічне. Так, як тіла, я зачитав це місце, як тіла животних, которая кров для очищения греха, вносились перед священником во святилище, сжигается вне стана, то Иисус, дабы освятить людей кровью Своею, пострадал не врат. Так само Иисус, чтобы освятить людей, чтобы очистить их, освободить их греха, пострадал не врат. Дорогие мои, Він став жертвою за нас, Він став агнцем. И сейчас Иоанн Хреститель там на березі Йордана показал ось агнець Божий, який бере на себе гріх всього світу. Кров Ісуса Христа має величезну силу. Церква, дорогая, коли ми читаємо, як служення завершалося в Старому Завіті, це було тінь будущого, це було преобрази будущого. Коли священник в свій час брав тільця, ми читаємо Левіт, 4 розділ, 6 і 7 віршик, брав цей кров тільця, омакав свій перст, свій палець в кров і 7 раз окропляв перед Господом, перед святилищем, перед скинією святилища. 7 раз, що це значить? 7 – це повнота Божа. І ми читаємо, коли Ісус Христос, Син Божий, страдав, коли взяв гріхи твої і мої на себе, 7 раз ми читаємо, орошалася земля цією кров'ю, починає з Гефсиманії. І сьогодні ми чули вже цей вірш, і псалом даже, Гефсимания, могуть забити тебе, кровавий пот і вопль твой. Коли Ісус Христос сильним воплем со слезами принес молитву и моление могущему спасти его смерти. И каждая капля крови, яка падала на землю, орошала эту землю, начиная с Гефсимании, Сын Божий проливал свою кровь. 7 раз, мы читаем, священник окроплял перед завесою кровью, и это мало значение на майбутнє. В следующий раз мы читаем, когда пришли воины уже до Гефсимании и взяли Иисуса Христа, привели его до Анны. І там, ми читаємо у Анни, Ісус Христос істікав кров'ю. Там його били, там знущалися. Анна відправляє до пресвященника Каїафи, і там він проливав свою кров. Каїафа відправляє його в приторію, і там Син Божий надівають вінець на його голову, б'ють по голові, і істікає кров'ю. Там перед Пілатом, Пілат подивився на нього і казав, «Сі чоловік, відправляє його до Ірода». І там у дворці Ірода, і здивався над ним Ірод, хотів побачити чудо, і впоследстві відправляє його назад його до Пілата. І там, на кожному місці, де був Ісус Христос, проливалася його свята, пречиста кров. 7 раз він орошав цю землю. І там ми читаємо вже у Пілата, біля Пілата. Пілат дав приказання бити його, а потім віддав їм на поругання, на смерть Голгофську. І коли йшов по дорозі, він проливав свою драцену кров. Церква дорога. А далі ми читаємо, священник брав цю кров, возлагав на 4 роки жертвенника, і остальну всю кров, яка залишалася, виливав у подножжя жертвенника.
Дорогі мої, чотири роги жертвенника – це якраз це крест Голгофський, де Божий Син протягнув руки і ноги. І ці чотири рани, руки і ноги – це якраз ці чотири роки жертвенника орошалися кров'ю. А остановився кров, яка ще осталася. Ми читаємо, коли воїн прийшов, щоб перебити голені. Ми читаємо, перебив одному розбойнику, потім другому. А Син Божий вже був мертвий. Тоді один із воїнів взяв коп'ю і пронзив його ребро. І протекла кров і вода. Це остання ця кров, яка вилилася у подножжя жертвенника. Божий Син за тебе і за мене проляв свою драгоценну кров, щоб ти і я мав вічне життя. Церква дорогая. І ми читаємо вже євреям 9 розділ такі слова. Но Христос, пересвященник будущих благ, прийшов з більшою і совершеннейшою скинею, нерекотворенною, то есть не такое устроєння, і не з кров'ю козлов і тельцов, но со своєю кров'ю, однажды вошел в святилище і приобрел вечное искупление. Ми читаємо, Ісус Христос пройшов своєю собственною кров'ю, пересвященник приходив з кров'ю тельця або овна, але Син Божий прийшов своєю собственною кров'ю, однажды вошел в святилище і приобрел для тебе і для мене вечное искупление. Церква дорога, ми маємо дякувати нашого Господа, що наш Господь все зробив для нашого спасіння. І сьогодні ми є спасенний народ. Ми є народ Господній. Ми дякуємо Богу, що ми є свобідні. Як добре, як легко жити, коли серце свобідно. Освободив тебе і мене від гріха. І дав нам вічне життя. В крові Христа наше іскуплення. В крові Христа наше прощення. Наше освобождення. В крові Христа наше іскуплення. Наше оправдання. І кров'ю Христа маємо вічне життя. Церква дорога, хай Господь благословить нас цьому. Читає Слово Боже, і ми будемо приступати до другої частини нашого служення. До того, до чого ми готувалися, і завжди готуємося, щоб приймати участь в вечері Господні. 11 розділ, 23 вірша. «Ібо я от самого Господа прийняв, то, що і вам передав, що Господь Ісус ту ніч, котрій предан був, взяв хліб і вас благодарив, преломив». И сказал, примите, едите, это есть тело мое, за вас томимое, это творите мое воспоминание. Встанем в церковь, дорогая, мы будем завершать молитву за хлеб. Він буде мати силу тіла Христового. Там Бог дав право сьогодні приймати участь, приторкатися, і не тільки приторкатися, але приймати во внутрішність тіло нашого Господа Ісуса Христа. Хай Бог благословить всіх нас, приготує і умножить віру в нас. Совершай молитву і з вірою приймати тіло нашого Господа Христа Ісуса. Молимося. Господи Бог, ти за нас, за наші гріхи ти пострадав, ти помер, ти віддав своє життя, щоб нам дати життя і життя вічне, і життя прекрасне вже на цій землі, Ісус. І цей час ти оставив для нас це служення, важливе, відповідальне, але благослови на служення, Ісус. На своїх руках ми тримаємо цей хліб, Господь, наша молитва до тебе, благословити його. І дай нам приймати тіло, ти є святе, в якого є сила, Господь. Умножь віру народі Твоєму, Ісус, дорогі, і дай, Господь, нам бути достойним учасниками Твоєї трапезі, Ісус. Удостой кожне серце, кожного брата, кожну сестру, які готувалися, Господь, які бажають приймати участь, Ісус. Дай нам приймати не на осуждення, але на благословення. Ми нуждаємося в Тобі, Господь, і просто благослови. Благослови цей хліб, і весь народ Твій благослови, приймаючи з вірою, получати від Тебе благословення. Прийми за все, подякуй, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Брати і сестри, читаю далі Слово Боже. Апостол Павло ставить для нас. Я люблю говорити, це є важливе, відповідальне, але благословенне служення. І дуже важливо підійти до нього правильно. І озблагодарив, приломив і сказав, прийміть, йдіть, це є тіло моє за вас, сломимое. Это творите в моє воспоминання. Также і чашу після вечері сказав, це чаша із новий завет в моїй крові. Это творите, коли тільки будете пить моє воспоминання. Ібо всякий раз, коли ви їдите хліб этот і п'єте чашу эту, смерть Господню возвещаєте, доколі Он прийде. Поэтому, хто буде їсти хліб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен буде проти тіла і крові Господній. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны, больны и немало умирают. Ибо если бы мы судили самих себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Церковь дорогая, ми мали той час, коли підготовитись до вечері Господні. Ми завжди об'являємо, що п'ятницю ми маємо пост і молитву. Це особлива підготовка до вечері Господні. І коли ми прибуваємо пост і молитві, просимо, Боже, прости нас, очисть нас, омий нас, коли ми все правильно робимо, тоді кров Христа має силу очищати нас від всякого гріха. Єсть ми ходимо во світі, ми часто нагадуємо це місце Писання. Подобно, як воно во світі, не скриваємося. Відкриті перед Божим лицем, йдемо до Господа. І маємо общення друг з другом. Тоді кров Христа очищає нас від всякого гріха. І тоді ми маємо право участвувати в вечері Господній. А той, хто на замічанні або на ісключенні, хто не має повного миру у своєму серці, той не має права участвувати. Чому? Тому що коли того многі з вас немощні, больні і навіть немало вмирають, коли участвують недостойно, коли участвують з гріхом скритим. Хто має скритий гріх, гріх давністю не покривається. Краще сповідувати його, краще покаятися, освободитися і приймати участь. Є люди, які часто відстраняють вечерю Господню, не приймають участі. Від того, каже, люди не мають сили духовної. Люди часто падають в іскушеннях. Люди часто, буває, падають опять в гріхи. Чому? Тому що немає духовних сил. Але коли ми їмо і п'ємо от тіла і крові Господні, маємо в собі життя. Маємо життя вічне і маємо переможнє життя. Так що хай Господь допоможе нам правильно підходити до вечері Господньому. Апостол Павел нас не оставив в тупіку. Він написав нам, як правильно підійти, щоб не бути відновним перед цим Господнім, щоб не терпіти болість, немощ, і навіть немало вмирають, коли недостойно участвують, але підготуватися, отримати прощення, освячення і приймати участь в вечері Господнім. Хай Бог вас всіх благословить. Якщо є гості, і ви є готові так само, прийняли водохрещення, заключили завіт з Богом, і ваше серце свободне, приймайте участь. Божого всім благословення. Будьте дуже осторожні, щоб крошки не падали на землю. Дітки, так само, коли ви є, дивіться, щоб ніде не штовхнули братів. Можете присісти в той момент, коли браття проходять. Хай Бог благословить всіх і віру умножить.
смотрел на вас. Я стал вам дверью во спасение в свои земные 33. Я видел ваше поколение, я слышал тихое «Прости». Я стал для вас водой и светом, но знал, что приготовлен крест. В тот день я знал, что буду предан, я знал, другого пути нет. Я знал, что время уже близко, что остаюсь совсем один, что смерть над городом повисла, и этот час невыносим. Я слышал крики «Он предатель! Убей его, пусть он умрет!» Они не знали, что Создатель их наказание несет. А я молчал еще немного. Вот занесен мой первый гвоздь. Какая боль, как крови много. Свершилось, наконец сбылось. Сухие губы, я прикован. Мне не вздохнуть, я над землей. Приговорен, избит, оплеван ожесточенною толпой. Я в той толпе тебя увидел. Ты был среди них, кричал «Распни!», а я молил Отца «Прости им!». Я был посланником любви. Люблю тебя, пусть ты не понял, а может, не хотел понять, зачем я все земное горе со мной на крест спешу забрать. Люблю тебя, и только это было причиной того дня. Люблю тебя, пусть безответно, но я решил спасти тебя. Любовь к тебе мне придавала решительность не отступать, стерпеть и вырвать смерть и жало, чтобы тебе не умирать. Я знал, что есть в любви победа, толпа шумела, всюду крик, а я любил, прощал, и это водило дьявола в тупик. В тот день я умер, и свершилось, в тот день я за тебя шел в ад, а небо для людей открылось, ведь грех со мною был распят. С тех пор земля и небо рядом, но пропасть есть, длиною в шаг. Тот шаг так прост, шагнуть лишь надо, чтобы со мной быть в небесах. Я жду тебя, иди без страха, ты дорог мне, ведь столько лет. Я шел тебе по грудам праха, чтоб донести тебе свой свет. В тот день я этот день предвидел. Тогда я думал об одном. Пусть я умру, но вы живите для примирения с Творцом. Я все тебе сейчас прощаю. Поверь, я так тебя люблю, что враг украл, я возвращаю. Я новый шанс тебе даю. Твоих ошибок я не помню. Начни ты с чистого листа. Что было прежде, смыто кровью, живи отныне без греха. Живи и помни, я с тобою, я жив, я в третий день воскрес. Дыши же пред моей любовью, а прошлое отдай на крест. Живи, мы так нужны друг другу, теперь друг другу мы свои. Живи, я простираю руку, прими пожатие любви. Иди, как много вижу слез я, иди и путь им покажи, безбожным, гордым поколениям о моей жертве расскажи.
бачив прославленого Ісуса Христа, то написано так: «И когда я увидел, то пал к ногам Его, как мертвый, и Он положил на меня десницу свою и сказал: не бойся, я есть первый и последний, и жив, и был мертв, и се жив во веки веков, и имею ключи ада и смерти». Аллилуйя! Слава Ему, братья и сестры! И Він однажды взяв чашу в свои руки и возблагодарив, и подав учням, сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за вас проливається. Церков Божья, прослав того, хто умер, хто воскрес, хто жив во веки віков, хто дарує життя душі твоєї, даби прославилось ім'я Його через смерть Його і в цей день Церкви Божій. І тому в молитві йдемо до Господа, хай Господь благословить. Амінь. Честь тобі, слава тобі, Ісус, за ту благодать, котра явлена тобою для нас. Боже, слава тобі, Господь, ти смирився до смерті і смерті кресної, прийняв поругання, оплювання, страдання, Господи, і смерть прибитим на Голгофі. Боже, слава, слава тобі, Христос. І ця кров, що істекала, вона має силу влади, Боже, очищати від гріха. Слава тобі, Христос! І ми омиті кров'ю Твоєю, Боже, предстоїмо перед Тобою, завершаючи цю заповідь, яку Ти оставив для нас. Господи, Ти благослови Твою церкву, Христос, і благослови ці чаші, що наповнені від плода виноградного, силою крові Твоєї. Амінь! Аллилуйя, даби кожна душа приймає Твою, бо оце від плода виноградна, приймали я кров Твою святою вірою живою. Аллилуйя, даби благодать і сила Твоя обітала в народі Твоєму, Господь, і благоговіння, і страх Твій, Боже, да буде милость Твоя Христова. І ми славимо Тебе, восхваляємо Тебе, Царя царей, і Господа Господь Твої, що Тобі хвала, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Сила в крові, хочеш життя.
Чужой.
Псалом, це ще руки Христа, друг мой, ставати тебе нужно. Конечно, Господь протянув свої руки там, на Христі Головському добровольно, віддав їх під римські гвозді, щоб ти і я мав життя і життя вічне. Дорогі мої, той, хто сьогодні в самому собранні є, можливо, вже своє життя не посвятили для Господа. Друг, сьогодні до тебе звертається наш Господь. Він хоче й тебе спасти, він хоче тобі дати життя і життя вічне. Він пострадав за кожного з людей. І той, хто приходить до Христа, приймає його в своє серце, та й має вічне життя. Той тіс має спокійне життя. Він спокійно лягає, віддихає і не переживає, якщо життя моє закінчиться, я знаю, я є спасенний. Наш Господь Ісус Христос спас нас від погибелі, від смерті вічної. Це саме головне. Можна прожити дуже довго на цій землі. Можна добре жити, багато жити. Але яка користь, як потім людина помирає і йде в вічні муки. Але щасливий той, який прожив на цій землі, і має вічне життя. І коли закінчиться життя на цій землі, там почнеться нове життя. Це вічне життя. І буде це життя з Ісусом. Там, де немає скорбі, там, де вічна радість, там, де немає розлуки, там, де немає горя, хвороби, там буде вічна радість. І там блаженні ми, які прийняли Христа у своє серце, що за нас Ісус Христос пострадав, життя своє віддав і приготував для нас прекрасне небо. І Він знову прийде, Він так обіцяв, що знову прийде, щоб забрати своїх від цієї землі, там, де вже буде вічна радість і лікування. Хай Бог нас благословить і поможе нам бути вірними Господу до кінця свого життя. А той, хто ще своє життя не віддав для Ісуса, хто стоїть ще в стороні, сьогодні час для того, щоб своє життя віддати для Господа. Господь дає час, прекрасний, благоприємний час для покаяння всіх людей. Для нього цінна душа людська. І тому раді людської душі Син Божий прийшов на цю землю і пострадав за нас, щоб мали вічне життя в небесах. Дорогі брати і сестри, можливо, когось проминула чаша. Вийди звідси, і вам буде дана можливість прийняти. Кров'ю Агнца Божьего. Слово Божье говорит, что его спросили, что это за рубцы на руках твоих? И он ответил, меня били. Братья и сестры, я и вы сегодня должны понять, что вино и хлеб, которые так просто нам даются сегодня с уважением, символизируют и напоминают нам о больших переживаниях и муках Божьего Сына. Кто его спросил, братья и сестры? По прибытию на небо его, не бывшего там много лет, рассматривали и спрашивали. И было очень очевидно, что на руках его большие раны.
Наверное, он рассказал о многом другом, и о пролитии крови, о всем, что произошло, братья и сестры, но что приятно сегодня мне и вам осознать, что кровь его далеко больше, чем кровь тех ангцев в Египте, накладывает сегодня запрет на истребление моей и вашей души. Слава ему! Нет больше для нее смерти. Мы можем наказываться в этой жизни, но Господь беспокоился и беспокоится о том, чтобы искупление было гарантией и гарантом для каждого из нас, что есть сегодня хлеб и вино, которые мы испеваем. Давайте ему, соделавшему так много для нашего спасения в этой заключительной молитве, воздадим еще однажды славу. Аминь. Молимся. Стараемся понять и уразуметь, Христос Спаситель, все то, что сделал Ты для нас. И все то, что мы разумеем, вызывает во мне и в нас желание сказать: «Слава Тебе, Агнец Божий! Слава Тебе, Агнец Божий! Слава Тебе на этом служении! Слава Тебе на предстоящих служениях преломления!» И крепко, Господи, желаем удостоиться, воскликнуть совместно со всеми небесными: слава Ангцу Божьему, соделавшим спасение доступным через прощение грехов. Простивши нас сегодня, помоги, Господь, нам хранить себя неоскверненными и чистыми в этом мире, быть светом и делать то, что Ты повелеваешь нам. Господи, слава Тебе за этот день воскресный. Слава Тебе за эту чудную жертву. Слава Тебе за возможность принять участие в ней. Слава Тебе за все и бесконечно, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах. Чтобы нам ее завершить, да, чем поскорее. Мы говорили, мы маємо ще раз здати, каждый член церкви, хоть якусь суму, мы не кажемо скільки. Каждый, кто дає по расположению своего сердца, по своему достатку, з того, що має. Я розумію, що... Брати і сестри, милосердя Боже обновилося сьогоднішнього ранку, і я хочу разом з вами сказати слава нашому Богові. Ми в домі молитви, особливе служіння, особливий день. Як хочеться, щоб він був по-особливому і в нашому серці, в кожному серці. Читаю Слово Боже, яке записане друге післання Коринфян, 5 розділ з 19 вірша. «Потому що Бог во Христі примирив з собою мир, не вміняє людям преступлений їх, і дав нам слово примирення. Ибо не знавшего греха, Он сделал для нас жертвою за грех, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом». Апостол Иоанн открывает нам картину неба, что там співають для Иисуса Христа: «Достойний ти, Агнець, прийняти славу, честь, поклоніння, благословіння, бо ти був закланий, ти віддав себе в жертву, дорогі мої, за нас людей, за мене, за вас. Христос прийшов на нашу землю і стався жертвою». Давайте в сьогоднішньому служінні по-особливому згадаємо Гефсиманію, згадаємо Долоросу, по якій пройшов Ісус Христос, згадаємо Голгофу, там, де Христос взяв чашу горя, беззаконня, знущання, а для нас дав чашу радості і спасіння. Як хочеться, щоб наше серце сьогодні було наповнене хвалою для Ісуса Христа. Ніхто того не міг зробити, ні ангели, ні архангели, ніхто. І Він сказав: «Отче, я піду, я зроблю те, що треба зробити, я заговорю до людей». І Він це зробив, віддавши своє життя через тяжкі муки і страждання. А ми сьогодні радіємо, ми торжествуємо. Нам навіть дане право сьогодні доторкнутися до тіла і до крові Ісуса Христа. То є велике щастя, то є велике блаженство і велика привілегія для нас всіх. Церква дорога, давайте ми прославимо Ісуса Христа. Вставши на ноги, віддамо Йому пошану. Приєднаємося до хорів ангелів і прославимо Ісуса Христа. Молимось.